Цього кота породи мейн-кун звати Вілорд, але вдома його кличуть Боб. Вусатому 8 місяців. На фестивалі він вперше. 44-річний власник Юрій Трусов каже, вони з Бобом схожі. Їх вважають самих найдобріших котів у світі. От, а так я сам кіт по гороскопу і вважаю себе самою доброю людиною в мірі, тому обрали от іменно цю породу. Лагідний, з усіми спілкується, добре їсть, рухається добре по хаті, ну, таке інше. Ганна Гвозденко привела на виставку донюк. Вважає, що спілкування з тваринами буде дітям корисним. Вони дуже сильно захотіли подивитися на кішечок різних. Може навіть вибрати когось додому. Мені здається, дитині потрібна якась тварина вдома, щоб вона відчувала якусь відповідальність. Адже треба їсти давати їм, треба прибирати, треба купати. 4-річна Валерія вже пригледіла собі кошеня. Біленьке. Біленьке кошеня. Я люблю біленьких, тому що вони пухнасті. Вони нявкають, вони маленькі можуть бути, вони лагідні, з ними можна грати. Вони такі лагідні, що я очей відірвати не могла. Фестиваль кішок у Миколаєві влаштовують з 2012 року, двічі на рік. Цього разу на заході представили 86 тварин. У нас виставка проходить з тою метою, що у нас заводчики, які мають свої розплідники у місті Миколаєві, в області і взагалі по Україні, приїжджають на виставки в різні міста, так само в наше місто це не виняток, щоб отримати оцінки у експертів для того, щоб котці мали отримати певний титул. Тому що за правилами Всесвітньої організації ми не маємо права без титулів розводити кішок. Тому от для цього у нас цей захід і відбувається два рази на рік. В цьому році на виставці найбільше котів породи мейн-кун, їх 10. Тому для них влаштували дефіле. От білор, чорний пікалор. Найбільшого мейн-куна презентував Валерій Прокоф'єв. Вага кота на м'яріо 10 кілограмів. Йому 3 роки. Він компаньйон, то, що він крупний. Він компаньйон. Те, що він великий, це нічого. Я завжди кажу, 10 кілограмів щастя. А так кіт як кіт. Лагідний, гарний. Подобається нам ця порода. Розміром, характером. Вони дуже люблячі, дуже спокійні. Виставка триватиме до 10 листопада. Протягом 2 днів експерти оберуть серед представлених котів найкращих за спеціальними критеріями. Буде проходити ВЦФ ринг дорослих кішок та котенят юніорів. Експерт і всесвітньої, ну, виходить, всесвітньої категорії виходить і буде розглядати 10 тварин і вибирати з них кращого з найкращих. Кожен отримує свій приз за своє зайняте місце. Будуть вчитуватися все там, і як тип породи, чи дійсно відповідає тварина типу, як там її характер, темперамент. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.